пані і панове. Вітаю всіх на заключному концерті фестивалю «Піцікато і кантабули». Цей фестиваль проходить у Львові вже другий рік, судячи по тому, як львівські слухачі і гості нашого міста відвідують цей фестиваль і користуються великою популярністю. І це говорить про те, що навіть влітку ніхто не хоче відпочивати від музики, адже музика – це наше життя, ну, принаймні, наше життя. І, звичайно, що дослухалася до ваших почуттів і побажань засновниця і артистичний директор фестивалю Олена Мацилу, яка піклується про кожний концерт і яка також сьогодні сформувала для вас дуже цікаву і яскраву програму. І, власне, сьогодні до участі в цьому концерті Олена Мацилюк запросила академічний камерний оркестр «Віртуози Львова». Художній керівник і головний диригент Сергій Бурко, керівник концертмейстер оркестру Володимир Дуда. Сьогодні оркестр виступатиме, зрештою, вже не вперше під батутою молодого та головного диригента – це Тарас Мергун. Ну і ще будуть солісти, а про це трошечки згодом. Програма сьогодні буде такою легкою, гарною літньою, таким, яким є сьогоднішній день. Гарний, трошки спекотний, літній і дуже-дуже музичний. Ми розпочинаємо музикою Георга Фрідріха Генделя, композитора, який захопив своєю музикою холодну і стриману Англію. І, власне, англійці не лише захоплювалися його ораторіями, такими поважними творами, але також і іншими композиціями, зокрема таким твором, як концерт «Зозуля і Соловей». Що ж це за концерт? Він такий скорше не концерт, а може музична сценка, у якому музична сценка, у якій Зозуля в діалозі з Соловієм хоче довести свою першість у співочому лісі. І, напевно, всі легко здогадуються, що це не зовсім так. Отже, концерт «Зозуля і Соловей» для органа струнних номер 13 у чотирьох частинах. Перша частина «Ларгетто», друга частина «Алегро», третя частина «Ларгетто», четверта частина «Алегро». Солістка Олена Мацилюк диригує Тарас. Thank you.
композитор Йоган Бартольді. Відразу після цього композитора викликає певні асоціації з відомим романтиком Феліксом Мендельсоном Бартольді, але це зовсім інший композитор, тільки трошечки однофамілець. Отже, Йоган Бартольді – це датський композитор, органіст, диригент, професор вокалу, автор численних наукових музикознавчих робіт. Він жив в другій половині 19 століття і в перших роках століття 20-го. Його музика нам дуже мало відома і, зрештою, вперше прозвучить сьогодні його твір. Зрештою, як і інші твори сьогоднішнього концерту, для філармонійної публіки це є певне відкриття і звучать вони вперше. Отже, Йоган Бартольді. Строфи для органа, фортепіано і струнних, опус 30. Солісти Олена Мацелюх та Меланія Макаревич. Thank you.
Марсель Дюпре, французький композитор, органіст, диригент, педагог. Серед його учнів, зокрема, Денис Ян. Він дуже глибоко підходив до педагогічної своєї діяльності, до композиторської і виконавської. Відомо, що його музика дуже складна для виконавців, не зовсім незручна. Сам він дуже багато концертував і дуже любив музику Йоганна Себастьяна Баха, зокрема у 1920 і 21 роках зробив такі дві серії концертів, по 10 концертів, у яких виконав усі органні твори Йоганна Себастьяна Баха. Додам лише, що всі ті твори він виконав на пам'ять. Сам написав не так багато, може, описів. Лише 65, але це цікава, гарна і дуже вартісна музика. Отже, Марсель Дюпре, варіації на дві теми, опус 35 для органу і фортепіано. Виконують Олена Мацелюк і Меланія Макаревич.
Thank you.
Отторіно респікі італійський композитор, мав дуже добрих викладачів композиції. Навчався, зокрема, у Римського-Корсакова, Феруччо Грузоні, вчився у Макса Бруха. І, звичайно, це дуже добре відобразилось на його творчості. Він писав різні композиції, різні жанри його цікавили, серед його творчої спадщини, опери, балети, дуже багато уваги присвячував симфонічній музиці. А сьогодні, звичайно, на першому місці буде орган. Взагалі, Торіно Респікі пройшов таку цікаву творчу еволюцію художнього життя від імпресіонізму до неокласицизму. Постійно розвивався з художнього життя. От Торіно Респікі. Суїта для органа і струнних, соль-мажор у чотирьох частинах. Перша частина – прелюдія, друга частина – арія, третя – пастораль і четверта – гімн. Диригує Тарас Перегун, солістка Олена Мацелюк.
Сьогодні завершується фестиваль «Піцікато і Кантабіле». І хоча через два дні у Львівській філармонії у Львові взагалі розпочинається ще один фестиваль «Музика старого у Львові», на який вже всіх присутніх сердечно запрошую. Прошу не забувати, що через рік у літню спекотну пору фестиваль «Піцікато і Кантабіле», і вже це буде третя його едиція, сердечно запрошує своїх шанувальників і приготує для вас цікаву програму, пригощатиме вас дуже гарною і, як завжди, різножанровою і різноманітною музикою. А завершити фестиваль сьогодні організатори вирішили такою трохи легкою, навіть певною мірою естрадною п'єсою сучасного українського музиканта. Арсен Бучинський, «Жасмин» для органу, фортепіано і камерного оркестру. Диригує Тарас Бергун, солісти Олена Мацелюк і Меланія